Семирічна Самія Салієва – фіналістка конкурсу творів «Мій тато герой», організованого Кримсько-татарським ресурсним центром. Вже більше року не бачила свого батька, але знає, що він герой. Усі свої переживання вона виклала в рукописі, з яким і стала призером конкурсу. Знімальна група телеканалу АТР поспілкувалася з маленькою кримською татаркою. Подробиці розкаже Тетяна Сулій. Це наша свадібна фотографія. Наш герой. Ці фото Муміня Салієва любить переглядати разом з дітьми. На них щасливий і усміхнений Сейран Салієв. І лише ці фото зараз нагадують сім'ї про тата і чоловіка. Сейрана Салієва окупаційні силовики заарештували рік тому. Його звинуватили в причетності до забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір. З того дня діти бачили батька лише раз в коридорі суду. Мумінє розповідає, жити без Сейрана вони так і не звикли. После ареста мужа вся наша жизнь кардинально изменилась во всех ее аспектах. Но терпение и вдохновение дает нам наша вера. А единство и поддержка народа помогает преодолевать все трудности, за которыми непременно придет облегчение. Раніше я думала, що герої бувають лише в казках, але коли мого тата забирали страшні люди, а він усміхався і не боявся, я побачила героя. Так семирічна Самія Салієва починає твір для конкурсу, ініційованого Кримсько-татарським ресурсним центром. Він став одним із кращих, і Саніє отримає від Меджлісу сучасний гаджет. Мить, коли зустрілася з татом після першого затримання у січні 2017-го, найдорожчий для неї спогад. Когда мы его бабашку в первый раз арестовали и потом выпустили, он меня сильно обнял и прижал. И я это помню. Вони не знають, коли знову побачать тата і чоловіка, лише вірять. Сейран Салієв не скоював того, в чому його звинувачують окупанти, і він обов'язково повернеться додому. Тетяна Сулій, Заман, АТР.